Запасайтеся водою. У зв'язку з аварією на комунікаціях компанії «Вода Донбасу» в середу о 15-й годині припинять водопостачання на Черевківку та Червоний Молочар. Про це на апаратній нараді сьогодні повідомив керівник водоканалу Олександр Шаповалов. Орієнтовний термін завершення відновлювальних робіт – 24 години. Ще одна біда водоканалу – крадії. Правопорушників цікавлять пластикові кришки з колодязів. Востаннє це сталося по вулиці Комунарів. Я зараз буду ставити третій раз кришку. Раз ее украли, начали делать дорогу после вот этих перекладки трубы, все, я поставил второй раз, чтобы дорога была. И вчера опять похитили уже вторую крышку, я сейчас буду ставить третью. Взагалі пластикові накриття з колодязів поцупили на 6 вулицях міста. До доріг. За словами керівниці УЖКГ Тетяни Малій, на ділянці вулиці Комунарів біля 8-ї школи наразі тривають роботи з укріплення новеньких бордюрів, а вже у четвер будуть класти асфальт. До проблем санітарії. Мерна Штепа на собі відчула наслідки затоплених підвалів. Ну, чесно, я сьогодні навіть спати не могла, мені просто ізгризли ці комари. За словами комунальників, вже розробили графік герметизації комунікацій. За тиждень встигатимуть обстежити 2-3 будинка. Там, де це буде проведено, слідом буде ЖЕКами проводитися обробка від комарів. І до освіти. За словами головного педагога Олександра Зубарєва, вже почалися роботи з реконструкції 26-го дитсадка. 1 січня запланували відкрити 12 нових груп.